Вже рік без дороги живе Валентина Чорней. На заваді під'їзду до її хати стали сусідські непорозуміння та земельні чвари. Через незнання юридичних нюансів пенсіонерка залишилася не лише без майже всієї своєї землі, пасовиська, але й дороги. Тепер дорогу, яка вела до будинку, перегородив колючий дріт. Адже за документами купівлі-продажу, які Валентина Васильівна сама і підписала, під'їзд належить її новоспеченому сусіду. Я тут, причому до її дороги. Як вона мені продала землю, так я згідно плану і зробив. Валентина ж запевняє, вона не розуміла, що підписує. За правдою звернулася до суду, але програла. Адже всім відома істина. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Пенсіонерка в розпачі. Землю вона втратила, але найстрашніше – дороги немає. Як мені дожити? Я дороги немає. Як я помру, куди мене будуть нести? Мені дрова треба завести. Зима йде. Що мені робити? А якщо у мене буде горіти щось? Що мені робити? Розказує мені, каже мені, або що з собою зробити, або повіситися, або що, або це продати, або що, і піти галай світа. А я кажу, жінко, куди то не штука так зірватися. Я кажу, би ти це не пробувала робити. Новий власник території натомість запевняє, він великодушно залишив шматок землі пенсіонерці, де можна прокласти нову дорогу. Щоправда, для цього їй доведеться не лише спиляти дерева, але й зруйнувати сарай. А це зробити не дешево і непросто. З тим деревом я не знаю, як його треба з екології. Так чи ні? Щоб то екологія по-своєму. Сільська рада не хоче в той конфлікт мішатися, бо там є власність. Там лише може суд це розглянути і розібратися в цій справі. Але після 19 перевірок, судів та звернень конфлікт залагодити так і не вдалося. Юридично все правильно. А от моральний аспект можуть вирішити лише сусіди. Вже її справа, вона потім частину даної земельної ділянки відчужила громадянина винограду. Як вона? Це вона відчужила, а не сільська рада і не хто інший. Якщо там в неї допущена помилка, хай способом взаємної згоди вирішують дане питання. Але ні Валентина, ні Леонід поступатися принципами не хочуть. Чоловік киває на документи та рішення судів, а жінка не здається, бо вірить, що правда на її боці. І вона ще зможе зайти до своєї хати тією дорогою, якою ходили ще її дід та мама, а не стежечками попід дерева та сусідські тани. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.